Є фраза зі старина в віках. І ще тоді, коли проводжали в похід воїнів, казали: «Повертайся зі щитом в руках, чи на щиті вернись, але вернись додому». Сумно, страшно і важко усвідомлювати те, що ця фраза є актуальною і у наші дні. Відважно і мужньо йдуть лицарі нинішнього покоління у бій, захищаючи наш сон і спокій. Не один житель Юрківки стоїть на варті цілісності держави, беручи участь в АТО на сході країни. Один із них – це 32-річний Андрій Скорубський. Народився в Криму, в 5-річному віці переїхав з батьками на постійне місце проживання в Юрківку. Освіту здобував у місцевій школі, де провчився 9 років, а далі були навчання в Жашківському ПТУ, де Андрій здобув професію шофера-тракториста. У 2000 році його призвали до лав Збройних сил України. Віддавши обов'язок батьківщині, чоловік одружився. У зв'язку з подіями на Сході 11 березня 2014 року Андрія призвали для участі в АТО. Військовослужбовець потрапив у Донецьку область, місто Волноваху, де захищав батьківщину 7 місяців. 24 серпня ми заїхали в Донецьку область. Зразу ми заїхали на передову і остановились на одному місці. І там продовжували свою службу. Якби не волонтери, то було б ніяк. Держава геть нічим не допомагала і не забезпечала. Все, дякуємо волонтерам. Це, якби не вони, то вже б нікого не було б. Вже б Росія взяла все б. Ну, кожен ранок було добре утро і спокійна ночі. Гради, міномети сипали щоранку і щовечора. І вночі дежурили, і днем дежурили. Треба, сідали на БМП-2 і виїжджали, куди нам давали координати. В одні посадки постояли місяць, переїхали наступну. І так переїжджали, позиції міняли. Бо вони швидко вичисляли і треба було міняти позиції. І міняли позиції і переїжджали. Хто? Хто на вас чекав вдома? Жінка чекала. Батьки, брати, сестри. Ви спілкувалися от за 7 місяців якось з ними? Був якийсь зв'язок? Так. Да. З мобільного телефону дзвонили. Спілкувалися. Якою була перша зустріч, коли ви приїхали додому сюди? Як це було? Радісно. Як вас зустрічали? Хорошо. Просто собі непривично, що ти вернувся. А так-то все хорошо. Ви, напевно, здружилися з хлопцями, які там були. От, можливо, розкажете про друзів, чи є там така дружба, чи один одного підтримують. Як один одного підтримували? Все ж таки важко. Підтримуємо і зараз. Созвонюємося, що треба, висилаємо. Хлопці там залишилися, контрактники. Созвонюся з ними раз в тиждень. Те, що вони просять, висилаю. Одразу повернувшись у рідне село, військовий подав документи на отримання за законом земельної ділянки. Проте немає її і по сьогодні. Ну, пільги надали, а на що стосовно землі, то один раз документи здав, мені позвонили, сказали, твої документи пропали. Другий раз здав, то зараз вони мовчать, ні землі, немає нічого. Допомоги теж немає ніякої. Так вони, тишина, мовчать і все. Приходжу, вчора, допустимо, зайшов, начальника немає. Буде тоді-тоді. Приходжу, немає. Його на роботі постійно немає. А де земля? У нього в кармані, напевно. Бог його знає. Ну, треба щось робити. 24 квітня цього року призвали для участі в АТО на сході країни також юрківчанина 22-річного Богдана Манжоса. В день, коли ми спілкувалися з юнаком, він добував останній з 8-денної відпустки. А так, пройшовши військову підготовку, вже побував у Широкиному та Гранітному. Обидва солдати про побачення не розповідають, а почувши запитання, помітно змінюють вираз обличчя. Це не від страху, а все ж від болю побаченого і пережитого. За словами хлопців, до наших військових захисників на Сході місцеві жителі ставляться як до ворогів, подекуди закидаючи лайливими словами та камінням. Андрій Скорубський залишився на батьківщині, а Богдан Манжос вже знову відправився на захист нашого сну і спокою. А у спілкуванні з нами Богдан наголосив: «Я обов'язково повернусь додому. Я взавтра знову від'їжджаю. І прошу вас, рідні, не тужіть. Що будете чекати, добре знаю. За мене й хлопців Бога ви моліть. Чекайте, рідні, не журіться. Кохайте й працюйте, вчіться, вільно ви. Лишень хоч раз на день ви Богу помоліться,
що був із вами, він завжди. А ми натомість будемо боротись, охоронятимемо ваш спокійний сон життя. І вірте, все в нас буде добре. Здобудемо мир, вернемося додому. І попереду у нас буде щасливе майбуття.